На Суспільному тема дня для вас працює я, Алла Самойленко, Оксана Фіновська, перекладає на жестову мову. 22 березня у Хмельницькому на вулиці Прибузькій закладено перший камінь та забито першу, перші палі на будівництві палацу спорту. На цій події були присутні Микола Даневич, заступник міністра молоді та спорту України та мер міста Олександр Семчишин. Вишилися два проєкти. Це в вашому місті і в місті Рівно, де сьогодні відбуваються будівельні роботи. І інші міста, відомі міста не вийшли на фінішну пряму. Зв'язку з деякою проблематикою, тому я думаю, що я б позаздрив вашому місту. Це повноцінний палац спорту, багатофункціональна споруда, яка буде, ну я думаю, працювати 365 днів на рік на повну потужність. Тим паче, що ми спостерігаємо в Хмельницькому дуже хороший розвиток спорту. Це споруда, яка дуже і дуже потрібна місту, але навіть не тільки місту, а й області, тому що в області немає подібної споруди і ніколи не було. Про будівництво палацу спорту у Хмельницькому ми будемо говорити з заступником міського голови Андрієм Бондаренком. Вітаю вас, пане Андрію! Вітаю студію, вітаю, шановні тери, глядачі. Пане Андрію, міський голова Олександр Семчишин зазначив, що ніколи на Хмельниччині не було подібної споруди. Коли і чому виникла ідея. Будівництво палацу спорту. Ну, насправді не лише на Хмельниччині, а в цілому по Україні, тому що це фактично перший такий великий палац спорту, багатофункціональний, який будується з початку незалежності. Чому Хмельницький, чому палац спорту? Ну, тому що ми бачимо там, де влада робить багато для розвитку спорту, для розвитку молоді, там, де будує майданчики. Там, де будує палаци, там, де будуються школи, садочки, там є ріст населення. Люди не покидають такі міста. Наприклад, от місто Хмельницький, попри те, що в Україні є спад населення, в Хмельницькому є, є зростання населення. І я вважаю, що одна з передумов для зростання це те, що влада пілкується про спорт, піклується про здоров'я нації, піклується про молодь. У конкурсі, який було оголошено, брали участь 11 міст. Перемогли шість міст, серед них і Хмельницький. Що такого особливого ви запропонували? що… Щоб ви потрапили до цього списку переможців? ми виконали всі умови конкурсу. Умови були такі, що не менше 250 глядачів, не менше чотирьох видів спорту. Ми ці всі умови витримали. Ми стали одним з шести шести які виграли цей конкурс. Ну але по суті лише два міста добігло до фінішу. Це міст, це місто Хмельницький і місто Рів, місто рівне. Рівно рівне, трохи інший випадок. Це вже старий проект. Він будується разом з обласною державною адміністрацією, тобто по суті будує місто і область. А з міст з обласних центрів, по суті, ми залишилися єдині. Чому ми добігли до кінця? Тому що ми відповідально підійшли до всіх до всіх підготовчих робіт. Ми вчасно виготовили проект на кошторисну документацію, швидко пройшли державну експертизу, оголосили тендер. Це був дуже складний тендер, це був непростий тендер, це був євротендер. Євро Перший раз місто проводило такий тендер. І з другої попитки, як то кажуть, ми його провели. І буквально в останній день бюджетного року ми проплатили кошти. Кошти, до речі, ми теж можна сказати виграли по конкурсу. Це було спочатку 27 мільйонів гривень. Але потім, коли... Чотири міста з них зняли ці кошти, то частину цих коштів перерахували місто Хмельницьке. Таким чином, 54 мільйони ми отримали від держави, які будемо використовувати протягом оцих першого півріччя цього року. Знаєте, коли я була в, в інтернет-пошук палац спорту, то насправді. Це дійсно досягнення те, що у Хмельницькому будується палац спорту, бо їх так, не так багато, але в Києві палац спорту. Ви сказали про проєктно-кошторисну документацію. Власне, з цього все починається. Ви там все врахували? Так, врахували все то, що на сьогоднішній день. Потрібна по ДБН нормам, по всім вимогам до таких спортивних споруд. проєктно кошторисна документація на сьогоднішній день її вартість складає близько 280 млн мільйонів гривень. Не виключно, що вона буде за це. Так. Вартість будівництва за проєктно кошторисною документацією. А сама проєктно кошторисна документація, розробка скільки коштує? Ну, приблизно ми е, виділяли півтора мільйона. Це розробка разом з експертизою, раз разом з вишукувальними роботами. Mm -hmm. е, от ви сказали 280 мільйонів е, загальна вартість будівництва. Давайте детальніше поговоримо, що туди входить. Ну от вже сказали, якась е, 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 сума йде на е, проектно, пішла на проєктну кошторисну документацію. Там ще. Е, було зазначено на співучасть, що це за гроші? Мається на увазі, наприклад, спів... Перед, спів... Перед... співфінансування. Спів... співфінансування. На, це, на цей рік місто вже виділило 4,5 млн грн на співфінансування. Що це? це таке? Це є е... такий об'єкт, він будується за рахунок декількох джерел. На сьогоднішній день ми маємо 54 мільйони з державного бюджету, який вже ми отримали. 4,5 мільйони ми заклали в міському бюджеті на цей рік. І в нас в квітні цього року буде сесія по уточненню бюджету. Ми ще додамо 4 мільйони, тобто буде з міського бюджету 8,5 млн грн. Але для того, щоб дотримуватися тих термінів, яких ми оголосили, це кінець 2020 року. Термін завершення будівництва цього буде замало. Тому ми дуже розраховуємо на на, на допомогу з боку області, з боку облдержадміністрації, з боку обласної ради. Бо якщо ми подивимося, наприклад, місто Рівне, такі ж палац порту будуть, там левову частину грошей дає дає область, і ми тут також спів, е, сподіваємося на підтримку, тому що ця споруда цей комплекс змін. Стосується не лише міста, він робить честь усієї області, тому що на території області дійсно немає такого спортивного комплексу. Тому ми сподіваємося, що в цьому році і область нам допоможе, і держава нам ще допоможе, тому що ми плануємо брати участь в конкурсі в цьому році. На цей рік держава виділила знову 200 мільйонів на будівництво та реконструкцію Палацю спорту. І сподіваюся, що ми будемо одним із тих міст. Які подадуться, які виграють знову ж таки ці кошти для того, щоб продовжити будівництво палацу спорту? Ви сказали, що фінансується з міського з державного, з державного бюджету бюджету, з, міського бюджету, з І обласного І Ми сподіваємося, що буде з обласного фінансуватися. Сподіваємося, так. Да. А інші якісь структури, можливо, бізнес-структури, будуть залучатися. Ну, це бюджетний об'єкт, він будується. Суто за ДБНами, тобто тут не можна ніяких, від, ніяких відхилень допускати, тому тут є підрядник. Будельянс, потужний будівельник. Тут є державний нагляд за будівництвом в даному випадку. це не той випадок, коли там кому ще можна довіряти там будувати або долучатися до будівництва. Це суто держава і, mm -hmm. і муніципалітет. Я зрозуміла, це проект, який програма, яку, про яку говорила. Якщо говорити про е, готовність, от е, Микола Жаневич сказав, що наразі тільки два міста готові Рівне і Хмельницький. В чому полягає ця готовність? У що на кінець року в нас була повністю виготовлена переглядно-кошторисна документація, проведена державна експертиза, оголошений тендер і визначений переможець тендеру. Це це якби була підготовка безпосередньо до того, щоб почати будівництво. Інші не змогли то цього не встигли. Зробити. На жаль, не на жаль, не змогли так, так і виділені були кошти в сумі. В сумі спочатку 27 мільйонів гривень державного бюджету, потім ще нам додало 27 мільйонів, 54 за рахунок, мільйонів. Так, за рахунок інших місць, які, скажімо так, не добігли до фінішу. Що треба було зробити в кінці 2018 року, нашому кореспонденту розповідав керівник компанії забудовника. За цей аванс, який виділили за кошти державного бюджету. З коштів державного бюджету, ми плануємо виконати всі підготовчі роботи, виконати фундаменти, виконати каркас, залізобетонний. Е е Прибудованої частини до, до самого залу. ну і всі фундаменти в залі, комунікації підвести частину комунікації. Нам треба буде робити серйозну виїмку, особливо під самою спорудою. Це майже ми будемо виймати 2,5 метри торфа, насипати туди, в замість торфа будемо гранітний відсів, і потім ще піднімати від існуючого рівня ще на 2 метри вверх дану території. Ділянка була виділена здається в 2012 році, відведена для цього будівництва. Чи я ну, по пороку я точно не скажу ну, От, тут факт, коли, коли, коли почалися роботи? Так. Бо ділянку можна виділити, але мене цікавить інше. Чим керувалось, коли вибирали місце для будівництва саме на вулиці Прибузькій. Чи можна було знайти місце, яке потребувало би менший обсяг підготовчих робіт? Там поряд річка? Навряд чи таке інше місце є в Хмельницькому. Насправді, попри складний рельєф, це місце, місце ідеально підходить для такого спортивного комплексу. Бо наша ж мрія не просто там побудувати палац спорту. Це має бути місце, де буде такі таке невелике спортивне містечко. Поруч ми проєктуємо льодову арену. Вже проєкт зроблений. Зараз ми проходимо державну експертизу. З іншого боку, планується, що в нас буде паркінг багатоповерховий, бо місту зараз потрібен паркінг. Ну і так само будується комплекс «Спортсіті», де, крім житла, буде також спортивна інфраструктура, але приватна. Ну, і так само на іншому березі річки ми спроєктували два штучних поля. Які сподіваємося, також при сприятливих умовах в у фінансуванні. Ми також приступимо до їх реалізації. То ви сказали про те, що оточує цей палац спорту. А що в самому палаці спорту буде? Палац спорту, як я вже казав, мінімум буде на 2,5 тисячі глядацьких місць, з можливістю його розширення до 3 тисяч глядацьких місць. Це буде мінімум чотири види спорту. Фут, футзал, гандбол, волейбол і баскетбол з можливістю проведення міжнародних змагань. По суті, комплекс буде складатися з двох частин. Перше, власне, це спортивний комплекс, це комплекс для тренування спортсменів. Спортсменів для проведення міжнародних змагань, всеукраїнських змагань. З можливістю також проведення концертів інших заходів, тих же самих бізнес-форумів, і друга частина це є. Другий і третій поверх це є фізкультурно-оздоровчий комплекс. Він себе буде включати два тренажерних зали, буде включати зали для гімнастики, для хореографії, тобто для масового спорту, де е, хмельничани зможуть себе реалізовувати і проходити спортивну підготовку. Тобто, це і для спортсменів, і для так. людей, які так. хочуть підтримувати себе у належній так. формі формі. Е, скажіть, а е, чи не зрощує з часом вартість будівництва? Ну, ми бачимо, що в Україні відбувається зростання заробітної плати і мінімальної заробітної плати. Ну, чи погано, чи, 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 чи добре. Очевидно, що добре. Відповідно, і буде зростати і вартість, кошторисна вартість об'єктів будівництва. Ну, це те, що не можна обійти. Якщо зросте зарплата, то відповідно на заробітну плату зросте вартість будівництва. Можливо, будуть якісь додаткові роботи, які можна буде побачити вже в процесі будівництва. Тобто, не виключно, що вартість кошторисна, Об'єкт, а вона зросте. Ну, з досвіду на інші об'єкти, які ми будуємо. У місті функціонують спортивні школи. Всі знають, там і дорослі, і діти. Займаються спортом. Яка їхня доля? Їх не закриють? Ні, їх не закриють. Ви знаєте, що ми ставимо міський голова, ставить за пріоритет розвиток спорту і вони будуть продовжувати молодіжну політики, Звичайно, що вони будуть продовжувати працювати. Ми постійно робимо ремонти в цих школах, міняємо обладнання. Утеплюємо фасади, проводимо реконструкцію, закуповуємо нове обладнання, тобто всі спортивні об'єкти вони будуть розвиватися, вони будуть розширюватися і підтримуватися. Так само і буде продовжена політика щодо будівництва багатофункціональних спортивних майданчиків. На цей рік ми знову запланували низку нових майданчиків з новим якісним покриттям. Ну, і будемо продовжувати цю роботу. Напевно, є. Якісь розрахунки про те, скільки буде коштувати щорічно міському бюджету місту утримання такого великого об'єкту, якого не було ще насправді ми не рахували, скільки це буде коштувати, тому що ну ще зарано про це казати, тому що ціни будуть абсолютно інші. Очевидно, що це будуть додаткові кошти, ну але це нормально. ми будемо ми, згідні отримувати цей комплекс, тому що ну це є розвиток спорту, цей розвиток це є я здо здоров'я хмельничан. В це треба вкладати гроші. Це не просто буде якесь там проїдання, це буде вкладання в розвиток. Громади. Ну очевидно, якщо там будуть проводитися якісь. Заходи масові, то це буде приносити якісь кошти. Очевидно, що так. Якщо, наприклад, будуть концерти проводитися, це буде приносити кошти. Якщо будуть якісь міжнародні змагання, то можливо також будуть якісь фінансування з держави. Звичайно, що ми розраховуємо на те, що не лише місто буде отримувати, але і міста та спорткомплекс можуть заробляти на цьому. Хто там буде працювати? Готуватимуть тренерів. Це ж так, бо наскільки більше роботи. Ну, очевидно, що так. Звичайно, потрібні будуть нові кадри. Знаєте, якось колишній мер міста Іван Бухал згадував про досягнення хмельницьких спортсменів, які на байдарках, там, олімпійські, чемпіони. Там буде щось з цим пов'язано, які види спорту там е, будуть е, в пріоритеті, чи можливо будь-чим можна займатися? Ну, номінально це е, футзал, гандбол, баскетбол, і волейбол, але можливо і проведення інших змагань, інших заходів. Там може бути і бокс, там, які завгодно види спорту. Ну, зв, ну звичайно, що там не може бути таких. Масових, типу футболу, хокей для того, для того, якби ми передбачаємо інші споруди, як я вже казав, та ж сама льодова арена і штучні поля на іншому березі Південного Бугу, але це вже трохи дальша перспектива. Ну ми вже трошки цього торкнулися, але все ж що дасть, от наявність палацу спорту для Хмельницького, так от порівняно з іншими можливо, це стане привабливим для якихось міжнародних змагань. Це значно підвищить статус міста Хмельницького, не лише як якогось такого спортивного центру, ну як і ділового, як і культурного центру, тому що. Е, перше, ми зможемо е, приймати міжнародні змагання, всеукраїнські змагання, це в будь-якому разі з'їжджається дуже багато людей із України із за кордону, які причетні до спорту, які не причетні до спорту, які є просто любителями. Е, це є якби додаткові місця в готелях, це є додатковий розвиток інфраструктури. Врешті-решт, якщо ми будемо проводити... Е, Якісь концерти зірок. В нас зараз по суті в Хмельницькому немає такого місця, щоб провести якийсь концерт. Це тільки стадіон. Да. Так. Ну, але Філармонія і театр Старицького ну, це трохи не то, хто був там на якихось масових заходах в Києві чи в Одесі, чи в Харкові, чи в Дніпрі. Ну, розуміють, що якби. Якийсь такий зал радянський він не підходить до масового Ну Це вже навіть да, не сучасно. Так, це не, це не сучасно, це не модно, якби і люди хочуть якби, більше якби, відриватися, хочуть б, мати більше вільного місця для просто того, там, щоб, так. Та, і щоб потанцювати, і просто якось себе більш так, вільно поводити. То поговоримо все-таки про гроші. На

які кошти виділені, які які мають кошти бути освоєні, так ми поки маємо 54 мільйони з державного бюджету? Ми їх будемо освоїти протягом півроку. вони року. ще не освоєні. Ні, вони не освоєні, Ми ж тільки спочатку е, почали січня з 1 так, почали з першого почали з першого січня, по суті. Так, угу. Як отримали дозвіл? Одразу почали готувати майданчик, е, вичистили повністю земельну ділянку, е, витягли ґрунт з е, торф. Його зараз майже повністю вже засипало відсівом. І буде, буде відбуватися під, підняття ґрунту і починаться робитися фундамент. Зараз вже забити ряд паль, всього таких паль буде, якщо я не помиляюсь, десь 750. І за перше півріччя ми плануємо звести коробку, тобто каркас будівлі. Далі ми будемо мати 8,5 мільйонів за рахунок міського бюджету, так. крім того, ми будемо брати участь які участь у конкурсі, щоб отримати державні кошти ще раз і в цьому році цей конкурс буде приблизно в на на, цей на, да, на цей, да, наприкінці квітня. Ну і знову ж таки, повторюся, ми ще очікуємо на допомогу. Обласного області. Якщо от ми всі от ці три джерела задіємо. Якщо спільно будемо над цим працювати, то ми дотримуємося тих термінів, які продекларували. Це кінець будівництва. Зараз за графіком йдуть роботи? Зараз роботи йдуть за графіком. А хто контролює? Контролює міська рада, управління капітальної будівництва. Є якась установа. Є установа, яка здійснює технагляд. Технагляд. Яка це установа? Це приватна установа. І скільки коштує такий нагляд? Ну, близько півтора мільйона. Так, це так. щорічно чи я вам зараз не можу сказати, по, по, ви, да. ні. Е, в... Якби ми оголосили тендер, в принципі, його провели на організація, яка здійснює нагляд. Ну, це це буде не один рік, це буде повністю на час будівництва. Ну це технічний нагляд за будівництвом, за, будівництво, за дотриманням так, технологічних так, процесів так, і так далі. А за використанням коштів, за використанням коштів, цей внутрішній фінансовий контроль здійснює управління капітального будівництва. Міської ради, крім того, вже багато є правоохоронних контролюючих органів, які вже за цим дивляться, які вже посилають купу запитів, проводять перевірки. Перевірки почалися ще тоді, коли ще ну, плас сам... навіть не почав будуватися, навіть ще не забили першу палу. саме. Тому я ну, вас да, це, це якби нормально, це дуже великий державний об'єкт, за яким будуть дивитися і дивитися як через лупу, всі правоохоронні контролюючі органи. Громадські. Організації, активістів. Ну, так само, так так само. місто, місто активно, да, нічого в цьому поганого нема, що е, за цим дивляться всі. Це, врешті-решт, дуже дисциплінує і розпорядника коштів, і будівельника це абсолютно нормально. Ми все робимо по правилам, по нормам. Будівництво таке досить серйозне. Воно не забере сили і кошти з тої стої з частини роботи міської влади по влаштуванню спортивних майданчиків якихось об'єктів ну однозначно з цього з чогось забере тому що Ще раз озвучу, майже 280 мільйонів кошторисна вартість такого об'єкта в місті ніколи не будувалося, такі кошти ніколи не витрачалися. Тому, якби для того, щоб нам не уповільнити темпи по нашим іншим об'єктам, а місто Хмельницьке зараз я не побоюсь цього слова, рекорд, рекордсмен в Україні по кількості закладів соціально-культурної сфери, які будуються і які реконструюються, і звичайно, що без Допомоги держави, без допомоги області це зробити буде дуже важко, от але ми не плануємо збавляти темпів. Область що отримає з цього? Якщо дасть гроші. Ну, це ж якби тут же зможе тренуватися, зможе бути бази для проведення змагань, для проведення тренувань не лише хмельничан, сюди можуть їхати з Кам'янця, із Шепетівки, із районних центрів, із об'єднаних територіальних громад. Тобто цей е, об'єкт е, е, будується з прицілом на всю область і так. на весь регіон. Е, як ви оцінюєте от те, що. Е, От зараз відбувається. Ну, що це ви перемога? Ви, що це ви, звичайно, це величезна перемога, хоча дуже непросто було отримати ту перемогу. Я з жахом просто згадую останні місяці минулого року, і е, особливо останні дні в нас були всі заходи розписані буквально по годинам. Якщо ми десь би помилилися. Щось би на день зробили пізніше, або на півдня пізніше, все це був би кінець би нас би забрали ці гроші, і ми б ніколи ну найближчі роки би не мали. Перспективи е, палацу спорту, ну але от завдяки ну, багатьом ми спрацювали, завдяки нашому правлінню капітального будівництва, і завдяки е, і, е, Міністерству молоді і спорту, і федерації баскетболу, яка нам дуже допомогла, е, і підряднику, і е, організації, яка здійснила експертизу. Тобто нам всі пішли на зустріч. Нас, нам ніхто не затягував роботи, нам всі, всі робили швидко. Хоча ми, хоча ми і пізніше, ніж інші міста стартанули, ми, ми, перші, ми перші завершили підготовку. І, і це добре. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні ми говорили про початок будівництва палацу спорту у Хмельницькому. Що це за будівництво? Що воно дасть для міста і для області? Гостем нашої студії був Андрій Бондаренко, заступник мера міста Хмельницького. Дякую вам за увагу! Дивіться суспільне, дивіться тему дня.